Бучне весілля в часи пандемії. Цьогоріч експерти прогнозують в Україні справжній весільний бум. Через коронавірус у 2020-му багато хто відклав офіційну церемонію. Нині молодята втомилися чекати, доки скінчиться карантин, тож планують гуляння вже на цей літній сезон. Але фахівці певнять, весілля тепер проводитимуть кардинально інакше. Більше про трендові романтичні урочистості розповість Вікторія Покатілова. Над нею та її білосніжною сукнею чаклують уже другу годину. Оля хвилюється, скоро її вихід. Такий наряд, така сукня, такий візаж. Працюю моделлю. Це не настояща невеста, але вона хоче стати. Так крепітниця маленька, прочувствувати себе в цьому образі. Сьогодні відчути себе в образі молодят сюди прийшла понад сотня людей. Моделі, професійні свахи та зірки. Сьогодні у Києві масштабна вечірка, де презентують головні тренди весіль 2021 і шукають відповідь на головне запитання. Яким же має бути це свято, аби шлюб був вдалим? Шикарним святкуванням, розкішним весільним кортежем чи достатньо просто зловити напередодні щасливий букет наречений? Головне – планувати весілля парою, певен телеведучий Тимур Мірошниченко з дружиною Інною. Цьогоріч у них вінчання. Цей взяв на себе чоловік, він у мене спокійний, надспокійний, він повністю займався організацією, на мене залишив лише сукню. За нашим планом ми маємо об'єднатися не тільки ми, а ще й наші батьки. Данина якимось там традиціям, обрядам. Це і можливість там створити для себе навіть якийсь там контент для соціальних мереж. Ставку на вдалі весільні фотосесії свого часу робила співачка Наталка Карпа. Наша тематика була – це новорічна ніч. Ага. Тобто ми влітку робили зиму. У нас було багато білосніжних дерев, у нас було дуже багато такого кришталю, який імітував сніг. Цього сезону в тематиці весіль мода на природність навіть дуже. З грибами або там, з мхом. Так украшався навіть стіл молодожонів. Свадьба возле водопада, це може бути і піщера. Та декор не найбільша задача цьогорічних гулянь. Головне питання – коли? В цьому сезоні намного кількість свадьб більше. Вибирається перша субота сентября або останні вихідні августа місяця. Як правило, це найпопулярніші дати. Та чомусь зіркові гості вечірки прийшли сюди не планувати весілля. Подивитися, які там тренди нові, все таке яскраве, цікаве. Тому залюбки, там якісь і костюми чоловічі виставлені, і якісь там сорочки, вишиванки. Та й на людей подивитись, себе показати. Нарешті знаходжу на цій вечірці реальних молодят – Марію та Олега. На гриби чи печерне весілля вони поки не зважилися, а от сукню обирають раціонально. Зараз в тренді у нас сукні-трансформери. В одній сукні, аби не купувати дві. Туфлі з квадратним носком і на стійкому підборі. Шпілька, к сожалению, не подойдет. Я даже думаю, что в конце надо будет просто снять обувь и быть босиком. Замість фати в моді – капелюшок. Красивую укладку и максимально вот натуральный вид. Но... Та найбільший ексклюзив нинішніх трендів – ікебана з квітів обом молодятам. Очень идиот. Посмотрите на меня, я готов. И платье не надо. Здається, що мені теж. Можете примірити щось? Давайте. Давайте. Вікторія Покатілова, Олександр Пономарьов, програма «Вікна», СТБ.